Фармацевт і паніки виходили одним рубкою, так, з приміщення, в інше приміщення, в інше приміщення. Ну, більшість того, що да. Да, там якась фахопка, кабінет. Фахопне приміщення і кабінет, так. Да. І виходили всі разом. Тому що на відео чітко і ясно видно, що одна група працює тут, інша група працює десь там в кабінеті. Ну, тобто, от поняти, він має побачити, от ви вилучаєте, от ви знаходите якийсь певний препарат, так? Заборонений, там, ну ви так вважаєте. Поняті ж мають бачити, отут лежали ці таблетки, ми всі підійшли, от ми їх знайшли. Правильно, так? Да. Ну а як ви тоді поясните, що на відео чітко і ясно видно, що в одній кімнаті розташована одна група, частина слідчої групи, а в іншому абсолютно протилежному. Я не знаю, там на відео може непонятно, коли це відео. Може це вже було, коли все закінчилось, чи все вже оформляли протокол. Коли все було записано, осталось тільки підписи. Я не знаю, я не можу дати відповідь на це запитання.